Три роки зі своїх 10 Назар Фіалкович зі Львова захоплено танцює брейк-данс. Каже, танцюристів хіп-хоперів побачив у кіно. Відтоді такі танці стали невід'ємною частиною його життя. Побачив один такий фільм, називається «Вуличні танці 2». І там мені сподобалось дуже, я теж захотів займатися. Мама поцікавилася, я почав ходити. У мене було 4 тренера. Танцювальні змагання відбулися на майданчику позаду Палацу творчості. Тут зібралися як зовсім юні адепти хіп-хоп-культури, так і досвідчені виконавці таких танців. Для нас насамперед це стиль життя. Тобто ми повністю себе присвятили танцям. Ось нас качає музика, ми насолоджуємося музикою, стараємося її передати не просто рухами, а передати музику така, яка вона є. Сучасний вид танцю, який пішов взагалі з Англії, там оце от ці всі країни. Тут батли, джеми, багато танцорів і з Хмельницького, і не з Хмельницького приїжджають сюди і змагаються, і дивляться, хто як танцює. На фестиваль хіп-хопу до нашого обласного центру цього разу приїхали більше півсотні танцюристів зі Львова і Тернополя, Одеси і Кривого Рогу, Вінниці, Чернівців та Києва. Організатори кажуть, всіх охочих запросили через інтернет-мережу. Спілкування налагоджене, а прихильників хіп-хоп-ідеї щороку більшає. Коли хіп-хоп-культура створювалась, вона створювалася як виклик проти чогось, проти бідності, проти нерівненства, проти... Ну, я не знаю, тобто вона створювалась в тих умовах, в яких ми зараз не живемо, слава Богу. Тому якби це було спочатку як якийсь елемент такого протистояння. Спершу танцювальні двобої серед наймолодших, потім у боротьбу за звання кращих вступають старші хіп-хопери. Майстерність суперників оцінюють досвідчені судді. Перше, звісно ж, це музикальність. Все-таки це танець. Наскільки чоловік відповідає музиці тим, що він воспроизводить на танцполі. Вот. Второй – это уровень. Конечно же, у всех уровень разный. Кто-то больше занимается, кто-то меньше. Как времени посвящает этому, так и вообще, соответственно. Це, мабуть, основні критерії. Хіп-хоп-культура – це не лише танці, а ще й образотворче мистецтво із назвою графіті. Попри дорожнечу фарби, митці малювання на стінах прагнуть удосконалювати власну майстерність. Це окреме мистецтво, але це не відрізна частина хіп-хоп-культури, яку ви можете наблюдати. Я рисую сам 9 лет, как бы, да, для меня раньше это было как более хулиганство, то есть такое, побаловаться, но где-то после 3-4 лет это стало тоже каким-никаким образом жизни. І ще одна невід'ємна частина хіп-хоп-культури – діджеїнг. Цього разу музичний супровід танцювальних виступів забезпечував столичний діджей на прізвисько Кусто. Змагання є змагання, а тому не обійшлося без розчарувань. Проте учасники дійства продемонстрували, що вміють не лише радіти перемогам, а й гідно поступатися сильнішому супернику. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.